3 травня, а у нас уже самшитова вогнівка розгулялася, господи. І дивіться, яка величезна гусінь. Яка ж вона вже величезна, і як вона жере кущики. Ой-ой-ой. Ви знаєте, років 5-6 до такого стану мені вдавалося не допускати, вдавалося боротися. Ніколи в нас не було такої гусені. Ми її нищили, ледве була така, знаєте, ну буквально пару міліметрів завбільшки, а ця виросла, це ж скільки вона вже жерла. І розумієте? Так, у малодоглядному саді самшиту не буває. За самшитом треба доглядати. Ось гусінь. Господи, скільки ж її тут. І ось о. А все чому? А все чому, да? А все росіяни винні. От клята Росія. Боже, клять. Да, тому що через війну наші сади залишилися недоглянутими. Це якщо вони взагалі вижили.